На сучасному ринку це один із найкращих електророверів, запевняють виробники. Здатний розвивати швидкість до 90 км на годину. Має вмонтовану систему безпеки та автоматичні фари. А ще найпотужнішу серед електробайків – батарею. Велосипед уже використовує поліція у Мексиці і тестує поліція Лос-Анджелеса. А винайшли його в Україні. Все почалось із заснування кур'єрської компанії у Києві. Автомобіль стоїть у заторі і потребує бензин. Мотоцикл також потребує бензин, забруднює повітря. Тому ми вирішували свою проблему. Нам треба було, щоб кур'єри їздили весь день. І ми стали розробляти електробайк для себе і своїх кур'єрів. І так, крок за кроком, зробили найкращий електробайк у світі. Так саме електроровер українського стартапу Delfast потрапив у книгу рекордів Гіннеса за подолання 367 кілометрів без перезарядження. Українці змогли розробити технологію, яка ефективніше використовує звичайні батарейки. Наша електроніка дозволяє знімати дані з цих батарейок. І, наприклад, коли батарея заряджається, звичайна електроніка горить 4,2 вольта. Та це максимум. А ми розуміємо, що можна 4,25 вольта. І так 2,3% є запас. А ще ровер має GPS-трекер та вимірювач температури повітря. Український електробайк користується найбільшою популярністю у США. Його уже придбали майже у кожному штаті країни. Серед них і мешканець Сакраменто Корел Бікем. Він є професійним водієм вантажівки. А от пересуватись по своїх справах вирішив на електробайку, аби відпочити від машини та підтримати екологію. Я купив його через батарею, щоб їздити без перезарядження. Велосипед дуже потужний. Я досліджував різні байки, та причина, чому я купив український, це професіоналізм та пристрасть, з якою вони його роблять. Український стартап усе ще вдосконалює технологію. Та виробництво проходить у Китаї. Щоправда, зараз Delfast хоче побудувати завод в Україні. І наступну модель повністю випускати у Києві. Для цього уже зібрали майже 3 мільйони доларів інвестицій. Даніель, який родом із Казахстану, переїхав в Україну у 2009-му. Каже, заснувати такий стартап можна було тільки в Україні. В Україні є всі можливості для самореалізації. В Казахстані менталітет. А що вони скажуть, не роби цього? В Україні інший менталітет. Друга частина – це прекрасні українські люди. Зараз український стартап веде переговори із 25 поліцейськими відділками Америки про закупівлі їхніх електробайків. Христина Шевченко з Каліфорнії, «Голос Америки».